Відколи Хмельницький завіяло снігом у лікарів міського травмпункту, мокрі спини. Ожеледиця підкидає все більше і більше пацієнтів. Лише за минулу суботу за допомогою звернулася майже сотня городян. В суботу звернулося до травмцентру 90 чоловік. 45 з них чоловік було з переломом. Кожний другий, який звернувся в травмпункт за медичну допомогу, був з переломом. І враховуючи ці травми, були 30 чоловік, які травмувалися на вулиці. Де саме городяни ламаються найбільше, травматологи знають точно, бо ведуть спеціальний облік вулиць, на яких пацієнти падали. В ту ж суботу, до прикладу, травмувалися по всьому місту: Курчатова, Госпітальна, Чорновола, Хотовицького, Толбухіна, Залізняка, Майборського, Бендери, Прибузька, Сковороди, Коцюбинського, Старицького, Будівельників. Тут жертвами ожеледиці стало по одній людині. Після прогулянки по Кам'янецькій, Зарічанській та Інститутській додому в гіпсі поїхало значно більше. Згідно реєстрації, ми записуємо, яка людина на якій вулиці впалася, то по всьому місту. Ну, саме більше травмувалися на вулиці Інститутській – це 4 чоловіка, Кам'янецькій – 3 чоловіка і Зарічанській – 3 чоловіка. В травмпункті кажуть, ці дані вже передали в міськвиконком, аби влада змогла зреагувати, і з нею контактують щоденно. І розповідають, хто де й коли послизнувся та впав. Правда, влада про це ні сном, ні духом. Завідувач відділу управління міським господарством Олександр Івасюк каже, що про такі повідомлення чує вперше. По вулицям, по зупинкам, нам інформацію не подають. Нам подають кількість випадків травматизму. Чому міська влада не цікавиться місцями та адресами, на яких хмельничани падають і ламаються, насправді питання. Адже ця інформація, направду, змогла б допомогти комунальникам працювати. Підігріти їх цікавість до місць власного недоопрацювання могли б і самі хмельничани, якби захотіли. В Європі та світі, якщо травмуються з вини комунальних служб, одразу подають до суду. В Україні ж таких позовів дуже мало. У Хмельницькому, до прикладу, із комунальниками судилися лише раз. Усе через брак нормативно-правової бази. Будь-якого спеціального нормативно-правового акта, який би передбачав відповідальність саме за відшкодування шкоди, яке завдано внаслідок падіння на непосипаній ділянці дороги, тротуару, я не зустрічав. Я думаю, що його немає. Тут діють загальні підстави відшкодування шкоди. Будь-яка особа зобов'язана відшкодувати шкоду, якщо не доведе, що шкода сталася не з її вини. Позивач, в свою чергу, має довести протилежне, причому йти до власної мети доведеться через сльози та біль одразу після падіння. Насамперед треба зафіксувати цей факт, що слизько. В даному випадку чи викликати поліцію, чи викликати органи ЖЕКу, які би цей факт зафіксували. І далі фіксувати саму шкоду. Якщо це було якісь ліки, обов'язково збирати чеки на це. Ну і, звичайно, моральну шкоду також вказувати про те, що особа втратила соціальні зв'язки внаслідок травмування і так далі. Довести, що травму отримали саме через недоопрацювання комунальників, насправді буде важко, утім можливо. За наявністю всіх цих підстав, що буде доведено сам факт шкоди, буде доведено винні дії якихось осіб, які не вжили заходів, і буде доведений причинний зв'язок між цими винними діями чи бездіяльністю, верніше, то звичайно, що така шкода буде відшкодовуватися. Але все це в судовому порядку. Наразі в місті лише одна виграшна справа – городянин-комунальники. Люди не йдуть до суду, бо не вірять у Феміду і свої можливості. Хоча, може, варто було хоча б почати, адже, як кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, Олександр Галянт. Підсумки тижня. Телеканал «Ексклюзив».